Та ми за цю сесію ухвалили дійсно багато важливих законів, і не можу не згадати закон про антикорупційний суд. Це проміжний результат. Я переконаний в тому, що створення антикорупційного суду – це вже незворотній процес. Він вже ніколи не буде згорнутий. І це дійсно перемога, і парламент, ухваливши це рішення, дійсно зробив важливий крок в розбудові антикорупційної системи в країні. Можна згадати про закон про національну безпеку, ініційований президентом, який, можливо, ми не почули тих заяв на саміті НАТО, які очікували, але те, що закон наближає Україну і Збройні Сили до стандартів НАТО, це абсолютно доконаний факт. Багато законів ухвалено в економічній сфері. Близько 20 законів, які ухвалені на виконання угоди про асоціацію. Але, знаєте, ми говоримо про такі речі важливі, які мають геополітичне значення і визначають вектор розвитку країни. Дійсно, це так, і ми відчуємо це. Але не можна не згадати велику кількість законів, які, скажімо так, можливо, і загубились на фоні антикорупційного суду, національного безпеку, але які конкретно впливають на добробут громадян. І можу не згадати ініціативу, яка була ухвалена щодо захисту інтересів дітей. Якщо ми беремо питання аліментів, то лише за 2 місяці роботи цих законів з початку року було дозволено стягнути близько 2 мільярдів гривень з сплати аліментів. Це конкретні приклади, які кожен українець може відчути на собі. І багато-багато інших законів, які насправді мають важливе значення. Економічний блок так само був ухвалений. В останні дні було дуже багато питань ухвалено з аграрного сектору, аграрних питань. Тому на фоні таких стратегічних питань, на фоні закону про національну безпеку, антикорупційний суд, які, звичайно, це питання оцінки там окремої передачі, а не кількох хвилин виступів. Парламент приймав багато рішень, які мають важливе значення вже на сьогодні.